Будемо починати тоді наш захід, нашу маленьку таку комунікацію. Предмет цієї комунікації я зараз вам озвучу. Я думаю, я представлюсь, трішечки представлю своїх колег. Мене звуть Лада Валентинівна Булах. Я виконавчий директор благодійної організації «100% життя», Київський регіон. І безпосередньо наша організація займається соціальною допомогою пацієнтам в Києві, Київській області. Наші колеги – це директор Центру громадського здоров'я Володимир Курпіта, Дмитро Шерембей, голова правління нашої організації на національному рівні і лідер нашої великої команди. І я сподіваюся, все ж таки стигне з Київської міської адміністрації директор саме Київського центру громадського здоров'я Олена Лукашевич, яка до нас поспішає, але викликали в адміністрацію, сподіваюся, вона встигне. Предмет нашої зустрічі – просто поділитися гарною новиною і здобутками за цей короткий період часу, а це саме 2 місяці, як стартував проєкт підтримки розвитку центрів громадського здоров'я і взагалі формування культури здоров'я в київській громаді. Проєкт називається HealthLink. Безпосередньо ми говоримо про адвокацію створення і підтримки центрів громадського здоров'я. Я хочу тут трішечки зробити ретроспективу в систему цінності киян. Сьогодні вранці я зайшла на статистику. Знаєте, у нас є така служба 5115, або 15-51, де кияни звертаються з різних своїх проблем. Але вона дуже чітко і сьогодні на сьогодні ілюструє, що болить киянам. На першому місці, думаю, ні для кого не новина гаряча вода. На другому місці – це дороги. І на третьому місці це мафи, які заважають, і тільки на четвертому місці це здоров'я. Люди скаржаться, люди не отримали медичну допомогу, люди не мають доступу до якихось методів діагностики через їх вартість або через їх взагалі відсутність в столиці. Слава Богу, що тут на четвертому місці здоров'я, тому що саме тут ми говоримо про здоров'я. І про те, що здоров'я в українців, на жаль, починається не з профілактики, хоча насправді наше здоров'я, цінність здоров'я – це наша повага до власного здоров'я, яку ми можемо спостерігати саме в профілактичній медицині, коли людина звертається за профілактичними послугами. Якщо людина цікавиться взагалі станом свого здоров'я, да? Якщо мені цікаво, яке в мене здоров'я, я сімейного лікаря обов'язково не буду наполягати, хоча б на базових якихось діагностиках свого фізичного, фізіологічного стану. І саме з цією метою наша організація допомагає, і ми партнери, і підтримуємо розвиток центрів, мережі центрів громадського здоров'я. І саме в місті Києві минулому році ми сприяли, і дуже-дуже раді, що цей центр запрацював. Він дуже молодий, йому тільки 9 місяців. Але найголовніше завдання центру громадського здоров'я на початку свого становлення і функціонування в великому 5-мільйонному місті – це комунікація з громадою, в зв'язку з чим наша організація допомогла і сприяла створенню комунікаційної стратегії Центру громадського здоров'я. Це велика-велика програма, яка регламентує його прозорість і ефективність роботи для того, щоб формувати культуру профілактичного звернення, профілактичної медицини у киян. І це комунікація як із неурядовими організаціями, так і з системами міста Києва, з охороною здоров'я, з освітою, з соціальною службою, з центрами соціального захисту населення. Тому що всі ці мережі комунікують безпосередньо з жителем міста і можуть йому пропонувати дізнатись про стан свого здоров'я і взагалі сформувати мотив дізнатись про стан свого здоров'я. Я думаю, не секрет, сьогодні тут сидять свідомі люди і знають, що на сьогодні українець витрачає на здоров'я менше, ніж на алкоголь з сигаретами. Да? Тобто 4% в кращому випадку, 4% сімейного бюджету українець витрачає на здоров'я своїх близьких. І завдання саме нашої організації – все ж таки збільшити цю цінність здоров'я серед київської громади. Окремо завданням проєкту і взагалі роботою нашої організації є гуманізація охорони здоров'я. Цінність людини в Україні на першому місці, а здоров'я для людини – це теж найбільша цінність. В зв'язку з цим
ми спробували вже не на пілотному рівні, не як експеримент, а системно вирішити проблему присутності соціальної допомоги в медицині. А як результат, в усіх клініко-діагностичних центрах це саме та галузь здоров'я, де киянин, де людина дізнається про свій діагноз. Це травматична новина. Запроваджено ставки соціальних працівників. Це рішення Київського департаменту охорони здоров'я. Це результат великих перемовин, пошуку механізмів фінансування, тому що це не просто. Ну, не було адміністративно непросто зробити, тому що з скажімо, наших соціалістичних коренів соціальна допомога – це окрема галузь, і охорона здоров'я – це окрема галузь. І, на жаль, адміністративно сумістити ці дві послуги досить складно. І вже запроваджено 11 ставок в кожному клініко-діагностичному центрі. В штатному розкладі з'явилася ставка соціальних працівників. Двоє з них вже мають фізично цих працівників, вони розпочали свою роботу і вони допомагають пацієнту адаптуватись до діагнозу. В нашому контексті допомога не втратити людину, яка дізналась про свій ВІЛ-статус. Тому що на сьогоднішній день 58% киян, які дізнались про свій ВІЛ-статус, не встали в цьому ж році, не встали на диспансерний облік. За всю стратегію фаст-трек, ну, програма, яка прийнята в 2016 році нашим мером, для того, щоб все ж таки зупинити розповсюдження ВІЛ-інфекції. Про свій ВІЛ-статус дізналось 9 тисяч осіб. І тільки більше 3 тисяч осіб, які залишилися на горизонті в системі охорони здоров'я і отримують лікування, і продовжують жити з цією інфекцією. Але все ж таки вони знайшли мотив і звернулися до свого інфекціоніста і перебувають на диспансерному обліку. На жаль, решта осіб – це завдання соціального працівника. Так наладити з ним комунікацію, так вмотивувати його, так підтримати, щоб він, крім розпачу і болю, і купи інших переживань, все ж таки не витіснив цю інформацію, не заховався як равлик, а все ж таки продовжував отримувати медичну допомогу в контексті свого вже нового життя, життя з ВІЛ-інфекцією. Тут я завершу. Я думаю, що якісь такі деталі я зможу розповісти індивідуально кожному в інтерв'ю і передам слово своїм колегам Володимиру Курпіті, який, можливо, на національному рівні нам розкриє, як розвивається система саме центрів громадського здоров'я, які ключові на них покладені завдання. Доброго дня всім. Дякую за запрошення. Дійсно, центри громадського здоров'я і Міністерство охорони здоров'я загалом дуже тісно направлене на гуманізацію медицини, як вже сказала Лада, і на пропаганду здорового способу життя, хоча як це не звучить трошки дивно. Хочу всім нагадати, що насправді поряд з свого часу, поряд з великою якби концепцією переформування фінансування галузі, про які дуже багато вже знають українці, і 16 мільйонів українців підписали договори з своїми сімейними лікарями, була прийнята ще одна концепція, яка називалась реформування громадського здоров'я. Якраз концепція реформування громадського здоров'я, яка прийнята розпорядженням Кабінету міністрів у листопаді 2016 року, передбачала в тому числі проведення і активізацію профілактичних заходів, а також створення мережі центрів громадського здоров'я на рівні регіонів. І я дуже радий, що Київ був одним з перших регіонів, який якби на це відгукнувся, і який якби в даному випадку створив такий центр. Центр зараз починає активно працювати, і я сподіваюся, що це буде таким хорошим вкладом в здоров'я саме киян. На жаль, статистика захворюваності в Україні є не дуже втішна. Ми якби відстаємо від середньоєвропейських показників тривалості життя на 8 років. Двоє з трьох українців помирають від неінфекційних захворювань, які можна було б попередити. І ситуація з поширеністю інфекційних захворювань, в тому числі, або передусім з такими, як вірусний гепатит С і ВІЛ-інфекція, залишається досить тривожною. Це потребує комплексних заходів не тільки організації медичної допомоги, але також проведення спільних заходів з
немедичними сферами, зокрема сферою освіти, сферою соціальної роботи, з сферою державного управління і міського управління, для того, щоб започаткувати програми комплексні, спрямовані на а, пояснення, що таке ризикована поведінка, яким чином її можна уникнути, і що таке здорова поведінка. Насправді, я думаю, що це найбільша якби парадигма, яка нас очікує, тому що ми дуже багато розуміємо про проблеми, дуже багато говоримо про хвороби, але коли заходить питання про здоров'я, і коли ви запитаєте в себе, а що ж мені потрібно робити для того, щоб залишатися здоровими, в нас дуже обмежений якби є хід думок. Через це я сподіваюся, що започаткування роботи центрів громадського здоров'я і співпраця з неурядовими організаціями дозволить кожному киянину зрозуміти, що ж таке здоров'я насправді. Наразі на рівні уряду приймається ряд дуже важливих заходів. Передусім, це в минулому році були внесені зміни до бюджетного кодексу. Відповідно до цих змін, це з 1 січня 2020 року в нас поряд з програмою фінансових гарантій, про які теж, якби всі багато чули, вводиться фінансування програм національного і регіонального рівня з громадського здоров'я. Таким чином, в місті Києві є шанс, знову ж таки, з 1 січня 2020 року розробити цю програму, яка буде не просто вже політичною заявою, але фінансовою програмою, яку зможуть відчути безпосередньо кияни. У серпні 2018 року урядом прийняте ще одне розпорядження, яким затверджено національний план з неінфекційних хвороб, в якому якби зазначені такі напрямки, як здорове харчування і боротьба з надмірною вагою, підвищення фізичної активності громадян і створення довкілля, яке буде сприяти цій фізичній активності, відмова від тютюну та алкоголю, як одним з профілактику неінфекційних захворювань і забезпечення якісної води. Ну, що особливо актуально якби для міста Києва протягом останнього часу. Ці заходи включають в себе як організаційні, так і комунікаційні, про які вже говорила Лада. І передусім, якби це робота з молоддю, це робота з студентами, це робота з організованими колективами, а також робота на підприємствах, з підприємцями і асоціаціями підприємців. Тобто це тих структур, які зацікавлені мати здорову націю, які зацікавлені в тому, щоб наші люди не хворіли. І Центр громадського здоров'я зі свого боку надає технічну допомогу регіонам. Зараз ми маємо в Україні вже 6 створених центрів. На додачу до Києва це також Рівненська, Сумська, Полтавська, Херсонська і Чернігівська області. Такі ж рішення на даний момент прийняті, ми вже знаємо, у Львівській області, Кіровоградській області. І ми надаємо як технічну допомогу з приводу формування цього питання, так і фінансову допомогу. Отримав кожен цей центр на перші такі етапи по створенню центру, на можливості закупівлі обладнання для центру і можливості початку комунікаційних переговорів цього центру. На кінець року ми плануємо, що в Україні вже буде створено 12 регіональних центрів, і на кінець наступного року вся територія України в кожній області мають бути створені відповідні регіональні центри. Одним з найважливіших напрямків таких регіональних центрів є якраз робота з засобами масової інформації і комунікація з населенням через засоби масової інформації. Через це є ряд пропозицій стосовно того, яким чином краще організувати таку роботу, і яким чином можна започаткувати вебінари, як для громадян, так і для безпосередньо журналістів, і яким чином саме організації, які працюють в сфері охорони здоров'я, будуть більше і частіше представлені в засобах масової інформації. Ще раз скажу, що розвиток громадського здоров'я є дуже важливим напрямком діяльності Міністерства охорони здоров'я, і ми дуже раді, що проєкт HealthLink, який розпочався в тому числі в Києві, сприяє формуванню такої мережі на місцевому рівні. Дякую. Підхвати слово Дмитро Шерембей. Я очень рад, что всеукраинская сеть, благотворительный фонд 100% жизни борется, культивирует и популяризирует такую ценность, как жизнь. И все проекты, которые мы привлекаем в Украину, реализовываем на национальном либо региональных уровнях, они подчинены этой ценности. Развитие
громадского здоровья как явление, оно должно в конечном счете приводить к тому, что статистика смертности в Украине от заболевания будет падать, падать и падать. Для нас принципиально важно, что эта помощь международных фондов и помощь USAID в Украине для нас является безвозвратными ресурсами, которые не надо Украине возвращать. Это не кредит Мирового банка. И для нас важно, что уважение к этим ресурсам дает возможность всем неправительственным организациям реализовывать свою миссию и цели, добиваться результатов и видоизменять ту среду, в которой они находятся. Так вот, USAID впервые за свою историю дал самый большой грант неправительственной организации в размере 22 миллионов. Это грант, который на сегодняшний день реализуется также и в Киеве, нашей организации. Он был выдан по причине того, что мы имеем высокий уровень доверия и рейтинг безопасности управления ресурсами и эффективности управления ресурсами. И мы надеемся, что этот грант даст возможность поменять отношение к здоровью украинцев, отношение государства к тем национальным программам, которые оно реализовывает. И для нас очень важно, что в результате этого может измениться финансовая политика вообще в государстве. Но при динамике инвестиций Министерства финансов в программы СПИДа, туберкулеза, гепатита и других заболеваний, мы рады, что эта динамика каждый год выше, выше, выше. Это говорит о том, что приверженность все-таки растет. И инвестиции в здоровье украинцев уже это не просто слова, которые говорят политики, это конкретное действие, которое превращается в лекарство и в диагностику. Также для нас очень важно, чтобы управление городское, вот Киев является примером для всей Украины, когда город начинает за свои ресурсы поддерживать программы, которые до этого он никогда не поддерживал. Если подобный пример повторят все остальные города, то общая нагрузка на национальный бюджет и на национальные программы может снизиться практически на 50%. Подобные проекты, они дают возможность в Украину привозить инновации, внедрять эти инновации, покупать эти инновации, развивать экспертизу, создавать новые программы и создавать новые инициативы. На сегодняшний день, при всем том, что это вроде бы сухая статистика, это вроде бы проекты и бумаги, о которых мы говорим, но в финале реализации этого проекта можно будет очень точно посчитать, какое количество людей выжило в результате этого проекта. И это будет самый лучший индикатор и показатель целесообразности и смысла того дела, которым мы занимаемся на сегодняшний день. И я думаю, что те передовые подходы, которые на сегодняшний день реализованы в городе Киеве, они очень просто могут ложиться на все программы в Украине, в любой местный бюджет и в любые социальные и медицинские программы. И это, ну как это сказать, это лидерство важно, потому что это не теоретическое лидерство. Оно на сегодняшний день уже является, ну, открывается центр громадского здоровья, реализуется программа по СПИДу, инвестируются деньги города, увеличиваются программы лечения. Это все очень прямые показатели того, как видоизменяется система, в которой мы находились. Если бы 5 лет назад, хорошо, 4 года назад, вы бы послушали пресс-конференцию в городе Киеве, что здесь происходит, то статистика наша бы звучала так. 0 ресурсов выделено на это, 0 ресурсов выделено на это, здесь украдено 60% ресурсов, а тут вообще к людям никак не относятся. 4 года – это просто какой-то трамплин, это даже не просто эволюция, это прыжок целый. И я рад, что у Украины есть такие партнеры, как программа USAID, Евросоюз, Глобальний фонд і другі донори, які нам допомагають ці трампліни створювати. І закінчу, напевно, перейду на українську, даруйте. Завершу наш монолог такий і перейдемо до вже живої такої дискусії. Саме розшифровкою, а що ж про мільйон? Да? Назва нашої прес-анонсу було «Мільйон гривень на допомогу від позитивну». Насправді, це ініціатива нашої організації з минулого року запровадити механізм соціального замовлення. Департамент соціальної політики не мав такого механізму, щоб оперативно реагувати на потреби міста і мати можливість замовляти закупівлю соціальної допомоги, соціальних послуг різним категоріям населення, в даному випадку в зв'язку з захворюванням. В минулому році цей механізм нам вдалося запровадити. А в цьому році, тобто в минулому році, вже на 2 мільйони гривень місто закупило 9 різних соціальних послуг. Одна з них тільки стосувалася ВІЛ-позитивних киян. В цьому році департамент, скажімо, вже розглядає нормативну таку можливість прямого фінансування.
прямого фінансування закупівлі соціальних послуг, щоб будь-який розпорядник, наприклад, є тут лікарня, і в ній знаходиться велика кількість людей без постійного місця проживання, і вона може купити цю соціальну допомогу, допомогти своєму пацієнту відновити паспорт, зареєструватись в центрі реєстрації людей без постійного місця проживання, щоб почати хоча б шукати роботу і, можливо, вже винаймати або купувати собі житло. Або соціальна служба може закупити окремі інтервенції з профілактики для того, щоб популяризувати безпечну поведінку серед студентів, або центр зайнятості може формувати програми навчання, наприклад, мотивації тестування на якихось великих підприємствах в місті Києві. Тобто це можливість дуже швидко і оперативно вирішувати соціально-медичні проблеми міста за гроші міста. І в цьому році, я дуже сподіваюся, вже, скажімо так, наполовину, можливо так похизуюсь досягненням, департамент закупив соціальні послуги на минулому тижні. 31 числа серпня були торги в Прозоро і були закуплені. Сподіваюсь, я не можу тут вже 100% гарантувати, тому що ще оприлюднення не було департаментом, але торги відбулися. І місто закупило 7 соціальних послуг. Більше 400 тисяч гривень лот вартував. Це така кризова допомога паліативним пацієнтам, які життя яких обмежено, прогноз життя обмежено, і це допомога на дому. Але ще до кінця року, ми сподіваємось, відбудеться закупівля саме послуги соціального супроводу пацієнта, який щойно дізнався про свій діагноз, для того, щоб його все ж таки диспансеризувати і не втратити, і дати йому надію все ж таки жити з цим діагнозом повноцінно, і щоб пацієнт потрапив на лікування з метою призупинення розповсюдження ВІЛ-інфекції. Тому що пацієнт, який отримує лікування, отримує антиретровірусну терапію, він не несе жодних ризиків для свого сексуального партнера, для інших людей. Дякую вам всім. Мене вчили, що будь-яка комунікація повинна завершуватися закликом до дії. Тому я вас закликаю всіх пройти тест на ВІЛ як мінімум і як максимум популяризувати все ж таки здорову поведінку, профілактичну таку повагу до свого здоров'я і профілактичні звернення, в тому числі і тестування на ВІЛ. Дякую вам за те, що ви знайшли час і прийшли до нас послухати. Деталі або запитання, будь ласка. Або ми можемо індивідуально спілкуватись. Тата. Лада, ви говорили, що було на місці, коли без України. Кажіть, будь ласка, ви вже закупили, через вашу організацію було закуплено соціальні послуги для осіб, які мають ВІЛ-позитивний статус. Які результати цього всього? Скільки осіб отримали послугу? Чи вдалося досягти поставлених цілей? Власне, і які ваші висновки? Це потрібно чи ні? Більше, менше? І прогноз на майбутнє? Результат такий. Минулому році, можливо, трішечки невчасно, тому що вже в другому півріччі була закуплена послуга на 420 тисяч гривень. За ці гроші 70 осіб отримали дуже вартісні соціальні і соціально-матеріальні допомоги, тому що 80% цих грошей витрачено на засоби медичного, немедичного призначення. Тобто засоби, які потребувала людина, це базова потреба людини, яка перебуває в критичному своєму медичному стані. Решта допомоги – це, звісно, соціальний супровід. Одна, наприклад, з найпопулярніших послуг цієї програми була забезпечення пацієнта доступом до діагностики на дому. Тобто ми організували візити медбратів, в нашій програмі це були медбрати на дому до пацієнтів з метою забору біологічних рідин, щоб все ж таки моніторити фізичний стан пацієнта. Протягом програми 7 людей пішли з життя, але навіть ці місяці їх участі в програмі все ж таки дали можливість гідно прожити це життя. Родина отримала підтримку, і прояви захворювання були мінімізовані всіми можливими медичними засобами. До нас, ура, долучилася моя колежанка.
Дякую, що ти встигла. Сподіваюсь, ти... Дякую за запрошення. Так, так, колеги. Не розгубила всю свою енергію на попередній зустрічі і долучишся до нашої дискусії. Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Олена Лукашевич. Я представляю новостворену організацію у новій системі, про яку, мабуть, сьогодні вже трохи говорилося. Перший в Україні регіональний, так сталося, що це столичний центр громадського здоров'я. Тобто Київський міський центр громадського здоров'я. Установа, яка створюється з нуля. Ми неймовірно молоді ще, нам всього лиш неповний рік. І на сьогодні, насправді, владі міста неймовірно пощастило, що є представники активної, активні представники активної громади, є благодійні організації, благодійні фонди, громадські об'єднання, в тому числі, як та, що сьогодні нам дозволяє говорити вголос і багато чого, чого вже виконувати, з метою досягнення тих неймовірно високих цілей. Так, найперші цілі, які, найперша, мабуть, найбільша мета, яка стоїть перед містом Києвом і перед новоствореним Київським міським центром громадського здоров'я, є консолідація усіх зусиль, усіх діючих проєктів, не лише в системі охорони здоров'я, але і в дотичних системах, які включають тим чи іншим боком взаємодію з факторами або вплив на ці фактори, що в свою чергу впливають на здоров'я людей, причому різних поколінь. Тому одним із перших проєктів, який в рамках реалізації роботи Київського міського центру громадського здоров'я буде відбуватися, це проєкт, спрямований на здоров'я молодої частини нашої громади. Тобто Київ – місто здорових дітей і підлітків. А ще враховуючи велику масову частку студентства, 172 тисячі студентів, що навчаються і є складовою частиною громади міста Києва, ці зусилля, ми впевнені, будуть недаремні. Особливо за тієї підтримки, яку реально надають уже більше, ніж протягом 15 років, присутні тут також активні члени громади міста. Власне, найперше, що ми завдяки і підтримці, і також і інших громадських організацій та об'єднання, також певному фінансуванню міському, стартували це розробка комунікативної стратегії і взагалі розробка стратегії на наступні 3 роки, базуючись на тих ключових напрямках, які нам методологічно допомагає і розробляти, і впроваджувати вже в життя Національний центр громадського здоров'я. Не побоюсь назвати його саме національним, тому що інтереси саме такі національні. Це, мабуть, залучення максимальне не лише громади, яка вже є активною, але і та громада, тих представників громади, яка на сьогодні є трохи більш пасивною, більш здатна і схильна критикувати. Та? Наші ключові 5 «з», які ми намагаємося зараз будемо намагатися втілювати в життя. Це перше «з» – заохотити, дбати про себе та любити себе, а також дбати за свою родину. Друге «з» – зміцнювати власне здоров'я. Третє «з» – запобігати захворюванням, як неінфекційним, так і інфекційним, в тому числі особливо небезпечним. Наступне «з» – забезпечувати або зберігати активне довголіття, активне життя. І заключне, воно більш таке об'ємне, серйозне – це захищати життя людини, захищати саму людину. Ну, власне, це і є, мабуть, загальна мета, так, можливо, навіть і загальна стратегія зберегти не просто здорову націю, а здорове майбутнє покоління, ну, власне, заради дітей і задля дітей. Так. Дякую. Якісь питання? Можливо, запитання, так. Це якщо коротко. Тоді дякую всім. Дякуємо всім.